Ви теж не переносите цю спеку? Добре, що я тепер можу швидко охолодитися завдяки міні-вентилятору, який ще працює як зволожувач повітря. Так, ця крихітка дійсно виконує дві важливі функції. Сюди заливається вода, потрібно увімкнути та обрати бажану швидкість, їх є три, і насолоджуватись охолодженням з ефектом зволоження повітря. Заряджається вентилятор від павербанку чи ноутбуку і не потребує електромережі, а заряду вистачить на 2-4 години. Так як він має маленький розмір і портативний, я можу взяти його всюди з собою, навіть в громадський транспорт. А там часто буває спекотно, особливо в час пік. Як на мене, це просто незамінна річ в такі спекотні літні дні.